Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі Сфера ТВ. Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. Реформа охорони здоров'я, страхова медицина та створення госпітальних округів. Чи покращиться все стан надання медпослуг населенню та наскільки успішно усі ці новації впроваджуються на Рівненщині? Про це розповів відомий експерт з питань децентралізації, директор ГО Інститут розвитку територій Юрій Ганущак. Більше про перспективи, які відкриються для мешканців районів краю та загрози, які постають перед медустановами, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Понеділка без гарячої води. З 29 травня котельні буде зупинено на профілактику на невизначений термін. Наразі невідомо, скільки часу займе врегулювання гідравліки у мережах та заміна труб, повідомляє прес-служба ТОВ «Рівнетеплоенерго». Свято останнього дзвоника. Сьогодні зі школою прощалися 7980 одинадцятикласників та 12532 дев'ятикласників нашої області. Вже традиційно більшість школярів на урочисту лінійку вдягнули вишиванку, а по закінченні випускали в небо жовто-блакитні кульки. З якими очікуваннями та емоціями зустрічали свято рівненські школярі, ми розповімо вже у наступних випусках новин. Рівненщиною зацікавилась Індія. Сьогодні вперше надзвичайний і поважний посол Індії в Україні Маноджа Кумара Бхарті відвідав наш край. Зокрема, зустрівся він із головою Рівненської ОДА Олексієм Муляренком. Під час зустрічі йшлося про розвиток співпраці у туристичній, культурно-мистецькій галузі та у сфері обміну студентами. Зокрема, в індійському суспільстві є попит на навчання за кордоном, і влада країни планує збільшити кількість студентів, що отримуватимуть освіту в Україні з 8 до 20. 5 тисяч. Це має бути взаємовигідно для обох країн. Сподобалось Олексію Муляренку ідея проведення у Рівному фестивалю індійської культури. Він доручив своїй заступниці Світлані Богатирчук-Кривко детальніше вивчити пропозицію іноземців. Ще одним напрямком співпраці може стати аграрний напрямок. Іноземці планують заохочувати наших підприємців збільшувати посіви бобових культур. Нині плоди до Індії експортує Канада, а могла б одна з аграрних областей України – Рівненщина. Також посол зацікавився і туризмом на Рівненщині. 30% населення в Індії – це багаті люди, які готові витрачати гроші, розповів дипломат. Тож їм цікаві подорожі як Україною, так і Рівненщиною. Не лише останній дзвоник святкують сьогодні рівняни. Разом з тим відзначають вони і День незалежності Грузії. З цієї нагоди з самого ранку на Майдані Незалежності відбувся святковий флешмоб за участі місцевих студентів на честь Дня незалежності Грузії. Ініціатором проведення акції виступив Центр Україно-Грузинської дружби «Сакартвело». Нагадаємо, Рівне має своє місто побратиму Грузії – це місто Кобулеті. Як рівняни вітали грузинів, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. І бережіть себе!